Ранок починається не з кави, а з улюбленого чаю. Фанат трав'яного. А ранок складно. Я сова взагалі. Знайомтесь, вчителька математики Марія Драмарецька. Вона ж Матемаша, телеведуча 11-го. Живе у Кривому Розі, викладає в місцевому ліцеї. Нині переважно онлайн. Замість звичайної дошки пояснює на віртуальній. Не можу якісно класно розповідати матеріал, якщо просто це все на презентації. Тому купила собі графічний планшет. Класна штука, до речі, реально рятує. Зазвичай у Марії 5 уроків на день. Треба і самій щось перехопити, і нагодувати улюблену цю Діну. Із неабиякими апетитами. Кішка породи Мейн-кун важить понад 5 кілограмів. 5-5,5-6 отак і коливається протягом року, бо коли ж холодніше, то ми оце зараз вже починаємо набирати, їмо не в себе, так? Їмо не в себе, за трьох. Жартівливо називаю таксікоман маленький. А таксікоман, тому що дуже полюбляє різні дивні запахи. От кошачу м'яту теж полюбляє. Маша обожнює активний відпочинок, а також багато читає. Показує перлину своєї колекції. Це подарунок мого попереднього класу, який я випустила. Дуже класна книжка. В ній насправді є коротенький опис, що таке число пі, всі його знають. І потім пішли ми читати, і читати, не перечитати. Ще не завершила. Надруковані перший 1 000 000 знаків числа пі. Хоча ж ми знаємо, там число-то нескінченне. Коли немає тривог, Марія збирає учнів на офлайн-консультації. Всюди встигає завдяки авто. За кермом вже 3 роки. Я так боялася складати іспит на права, щоб отримати документи. І мені здавалося, що це навчання в автошколі – це якийсь жах. А виявилось, нічого, так нормально. І в нас просто специфіка міста така, що пробок майже немає. Тому це дуже класно, що можна доїхати швидше в рази. Сьогодні через ракетну небезпеку заняття у сховищі. Слухачі – рідний 8А. В них Марія ще й класна керівниця. Які вже є хвостики, які треба доздавати? Біологія. Біологія вже все, №1, да. Оце зразу видно, людина не збиралася в природничий напрямок, да? А в Борі там вже все зроблено, мабуть. Попри те, що математика – наука не з простих, усе зрозуміло, кажуть діти. Марія Геннадівна, мені подобаються у неї уроки, вона дуже гарно розповідає тему, все зрозуміло, не нудно, цікаво слухати. Мій уровень математики був дуже низький, доки я не прийшов в ліцей, а зараз більш-менш я щось розумію. Так що таке ОДЗ насправді? Давай, Влади. Це множина допустимих значень X, про яких дріб існує. В школі мав проблеми з математикою, журналістом реабілітуюсь. 2021-го Марія отримала звання «Вчитель року». У Криворізькому центрально-міському ліцеї викладає вже 7 років поспіль. Тут її називають незамінним педагогом. Серед випускників Марії Геннадівни 2 учнів у 2023 році отримали найвищий бал з математики – це 200 балів. Досить продуктивний педагог, педагог-новатор. Окрім учнів ліцею, Марія навчає глядачів телепроєкту «Матемаша» на 11-му каналі. Випуски ретельно планує, підбирає матеріал, але все розповідає на пам'ять. Справа відповідальна. Тексту немає, суфлеру немає, я нічого не читаю, це все від мене, з голови, і це досвід уже стояння перед аудиторією на уроках, коли ти, в принципі, не можеш помилитися. Коли заходиш на YouTube, а там 6 тисяч на якомусь відео, думаєш, 6 тисяч – це як мінімум вже там декілька шкіл можна уявити дітей, які це подивилися. Зізнається, популярність дається в знаки. Досить цікаво, коли в ліцей приходять навчатися учні, які вже до цього, до вступу в ліцей, бачили мої відео і вже знають, принаймні, якийсь образ собі склали, хто я і що я. Загалом випуски «Матемаші» набрали майже 45 тисяч переглядів на YouTube. Далі – перерва через війну. Маша мріє, попри усе, їй вдасться успішно випустити вже 2-й свій клас. 8-й, 9-й, 10-й, 11-й – їх клас. Тому, звичайно, ці роки треба зробити такими класними, щоб у них були приємні спогади, а не там, щоб вони там через 2 роки і не згадали, як мене звати взагалі, хто там класний керівник. Для мене це важливо. Друга ціль – підготувати школярів до НМТ. Стартував новий сезон «Матемаші». У ньому повторимо основні теми, аби успішно скласти іспит. Геометрії і розділ планіметрія на площині, і розділ стереометрія в просторі. А з алгебри всі ключові змістові лінії і числові множини, і говоримо обов'язково про функції, про рівняння, про послідовності, про стохастику, тобто теорія ймовірностей, комбінаторика. Все це статистика, все це є. Отож, слідкуйте за випусками «Матемаші» в ефірі 11-го. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11-го каналу.